Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як можна легким способом відкрутити гайку на болгарці, якщо затягнули її кругом. Я цим способом користуюся, як на великій болгарці, так і на малій. Ставлю круг, незалежно якою стороною, все ставлю написом наверх. Вирізав я з пластмасової каністри таку шайбу товщиною 1,5 мм. Ставлю зверху на круг. Закручую гайку. І якщо вам під час роботи затягнуло кругом гайку, і ви не можете її відкрутити, я беру фен, який гріє до 600 градусів, нагріваю гайку, гайка передає тепло на пластмасову шайбу, пластмасова шайба зм'якає, гайка послаблюється, і легко, без ніяких зусиль, відкручую гайку. І міняємо круг. Дякую всім за увагу, хто дивився відео до кінця.